справу із можливим арештом Дмитра Вовка. Це винахідник формули «Роттердам плюс», якого Солом'янський суд постановив залишити на волі, ще не завершена. Правоохоронці звинувачують колишнього голову НКРКП, я нагадаю, у оборудках на десятки мільярдів гривень. Тож проситимуть суд вищої інстанції заарештувати Вовка. Спеціалізована антикорупційна прокуратура подаватиме апеляцію і знову вимагатиме взяти під варту колишнього очільника НКРКП Дмитра Вовка. Чиновника, автора формули «Роттердам плюс», САП підозрює в корупційних оборудках із вугіллям і в тому, що він завдав шкоди державі на 18 мільярдів гривень. Сам Вовк зараз перебуває за кордоном, наймовірніше у Франції, і повертатися в Україну наміру немає. За словами експертів, ця справа, як і кожен гучний антикорупційний процес в Україні, значно заполітизована, особливо після останніх заяв представника президента Андрія Геруса щодо формули «Роттердам плюс». Але той факт, що Дмитро Вовк уникає спілкування зі слідчими, тільки шкодить встановленню істини. Я думаю, що воно буде розвалюватися, справа, саме через те, що не знаю, з якої причини там. Чи є там, чи була корупція, чи не була, це повинно з'ясовувати слідство, але це дало великий аргумент адвокатам для того, щоб припинити взагалі розслідування цієї справи. Варто було б все-таки для відкритості процесу повернутися в Україну і пройти весь процес кримінальної справи, так як це роблять його колеги. От, зокрема Володимир Євдокімов, якому було першому оголошено підозру, який навіть був затриманий. І одну добу провів у слідчому ізоляторі, перш ніж його було випущено під заставу. Тому ховатися від слідства точно не варто, але й повертатися, ну це його особисте рішення, особиста його справа, чи співпрацювати зі слідством, чи ні. Розраховувати вартість вугілля за формулою «Роттердам плюс» українські теплоелектростанції почали у 2016-му. За нею вартість вугілля визначалася за середньою ціною у портах Амстердам, Роттердам, Антверпен, плюс доправлення в Україну. За роттердамським тарифом ТЕС отримали близько 25 мільйонів тонн вугілля. Проте УНАП і САП наголошують, із Нідерландів імпортували лише 0,5% цього палива, решту купували в Україні. Тариф при цьому не змінювався і включав вартість доставки з-за кордону. Наразі у САП є 5 робочих днів для подання апеляції щодо взяття під варту колишнього голови НКРКП Дмитра Вовка.